В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує в нашій увазі євангельську історію чудесного лова риб. На землю прийшов Бог, Син Божий став сином людським, щоби людину зробити сином Божим. Звершуючи спасіння на землі, Син Божий творив багато чудес, навчав людей Божій правді і був сам прикладом того, як повинна людина жити на землі. І ось сьогодні церква згадує одне чудо, яке Господь створив на Тиверіадському морі, або озері, воно так і так називається. Господь вчив людей на березі моря. Зібралося багато людей, які з жаждою слухали Слово Боже, і, бажаючи краще почути, вони тіснили Спасителя. І Спаситель побачив два човна, які стояли на воді, і війшов один із них, який належав Симону, і попросив відплисти трошки від берега, і звідти продовжував повчати людей. Коли Господь закінчив повчання, Господь каже Симону: закиньте сітки, відпливіть на глибину і закиньте сітки для ловлі риби. Симон, як такий опитний рибак, каже: Господи, ми всю ніч трудилися і нічого не спіймали. Ну, хто знає рибальське це ремесло, то знає, коли риба ловиться, коли не ловиться, і краще не ловиться вночі, чи в день. Тому це було його слово таке, що якщо ми вночі не зловили, то в день, то тим більше ми не зловимо. Але по слову твоєму, далі сказав Симон, я закину сіті. І вони закинули сітки і спіймали стільки риби, що сітки проривалися, були повні риби. Симон подав знак своїм товаришам, які знаходилися в іншому човні, і вони підійшли і допомогли їм, і наповнили обидва кораблі повно риби. Так що ці човни були вже, ну, тонули, вони не могли цю рибу нести на собі. І Симон, побачивши оце чудо, він розумів, що це чудо, він припав до ніг Спасителя і каже: відійди від мене, Господи, тому що я чоловік грішний. А Господь заспокоює його і каже: не бійся, віднині будеш ловити людей. І вони прийшли на берег, і ці всі, хто були там, ці рибаки, залишили свої човни і послідували за Спасителем. Таку священну історію сьогодні згадує Свята Православна Церква. І, звичайно, ми в цьому також знаходимо для себе багато повчального. Ну, перше, що Господь владика всієї тварі. Він живить і мертвить. Він обогащає і істощає людей. В його руці знаходяться всі кінці землі. Господь управляє і содержив в своїй длані весь світ. І це невеличке чудо, яке Господь створив з цим чудесною ловлею риби, воно визвало у апостолів почуття смирення, що вони знаходяться рядом з Богом, з владикою тварі.
І смирення виражається в різних формах. А в даному цьому випадку смирення апостола Петра виразилося в тому, що він сказав: «Відійди від мене, Господи, тому що я людина грішна. Відійди від мене» – це не було якби зневага до Бога, якесь презріння, як це було у гадаринських тих жителів, яким Господь свиней потопив, і вони потім сказали: «Не заходи до нас, йди від нас», ну, прогнали його. Це було інше. Це було, до цього їх якби спонукало презріння до Бога. Вони не хотіли, щоб Бог у них зупинився, щоб їм причинив якусь іншу шкоду. А тут це було, ці слова були виразом його крайнього смирення. Тому що він себе не рахував недостойним бути рядом, близько, біля такої іпостасі, як Син Божий, воплощений Бог. А оскільки він не міг, як людина не міг, він знаходився в човні, не міг залишити човен і піти з нього, то він попросив, щоб Господь від нього відійшов. Звичайно, що Господь таке смирення любить. І він не відійшов від апостола, Господь не відійшов від апостола Петра. Він йому сказав більше: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І дійсно, з того часу, коли апостоли пішли за Спасителем, вони почали вже свідчити про Христа і своїми словами про Христа воплощеного уловляти людей в сітки спасіння. І приклад смирення або доказ того, що це було смирення апостола Петра, що настояще смирення, це те, що вони вийшли з корабля, вони могли би розійтися хто куди, а вони всі залишили все, що було, і ту рибу, і ті сітки, і ті човни, і послідували за Богом. Смирення веде людину до Бога. Апостол Петро проявляв смирення ще в іншому випадку, який такий відомий із Священного Євангелія, коли на горі Фавор він побачив Господа преображеного у славі. І він, не знаючи, що казати, він сказав: «Господи, як нам тут добре бути? Давай зробимо три кущі. Тобі одну, Мойсею одну і одну Ілії». Це був також вираз його смирення перед Богом. Але це була інша форма. А та, яка в кораблі, це була крайня форма смирення, яку Бог любить. Смирення Бог любить, тому що смиренна людина, вона розуміє суть всіх Божих творінь. Смирена людина розуміє, що таке, допустимо, домашня тварина, для чого вона, що таке птаха, для чого вона, що таке земля, для чого вона, що таке повітря, для чого воно, що таке світівгодники, для чого вони існують. Все воно розуміє правильно. І коли людина розуміє правильно все Боже творіння, вона розуміє правильно і Бога, який створив все це творіння. І вона розуміє правильно Бога. І тому Бог любить смирення. Смирена людина пам'ятає про те, що вона є творінням Божим. Що вона не є самообразована якась особа. А вона є творіння божественних рук. І Бог створив людину з землі. Це дуже повчально для нас, тому що це також навчає нас бути добродітельними. От земля, з якої ми створені, вона, яка її властивість землі, вона постійно нам добре, робить добро. Дає нам прибуток, як би сказати, таким, плоским язиком. Ми вкладаємо в землю одне сім'я пшениці, а з нього виростає цілий колос. Ми вкладаємо сім'я овоща, виростає цілий овоч. Ми
сім'я якогось дерева, виростає дерево, яке приносить багато плодів. Тобто земля постійно умножає добро і дарує нам його. І як ми, як поход, маємо походження від землі, ми також маємо постійно визлучати від себе добро і робити добро людям, навіть якщо вони цього не розуміють і не приймають, і їм це не інтересно, і вони нас не люблять, тому що земля нам робить добро, навіть як ми її топчемо, ми плюємо на землю, ми оскверняємо іншим образом землю, а вона все рівно дає нам добро, дає нам те, що нам потрібно для нашого життя. І так людина повинна, як би з нею не поводилися інші, це так говорить смирення. Як іншим не поводиться, людина повинна робити добро, бути доброю, незлобливою, і добром, і незлобою перемагається всяке зло, яке існує в світі. Нема іншої зброї, яке б перемогло зло, це тільки добро. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті пам'ятали про це, що ми є творіння Боже, що ми прикликані до того і маємо все в собі для того, щоб творити добро. І добром перемагати зло. І ми не тільки зло перемагаємо, ми через творіння добра, через виконання своїх якби природних обов'язків, які Бог поклав на нас, ми робимо себе достойними і способними для вічного спасіння на небі, для вічного життя у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві і корисні відео.